Від першого поверху і до самої крівлі у будівлі колишнього гуртожитку номер 2 шахти імені Стаханова кипить робота. Вже практично закінчилося облаштування амбулаторії сімейної медицини та території навколо споруди. На даху працюють покрівельники. Про необхідність капітального відновлення цієї багатоповерхівки було відомо ще з моменту передачі її з балансу вугільного підприємства службі єдиного замовника. Додаткової гостроти питанню додало рішення облаштувати тут амбулаторію для жителів мікрорайонів Молодіжний, Східний та Світлий. В 2015 году был выполнен проект, был выполнен общий на реконструкцию всего здания, но мы понимали, что из местного бюджета мы не сможем сделать капитальный ремонт всего здания, поэтому было из проекта выделено просто капитальный ремонт самой кровли. В процесі виконання проєкту було вирішено, що раціональніше зробити крівлю не м'якою, а скатною, з сучасним покриттям, яке дозволить не згадувати про будь-який ремонт найближчі 30 років. Була м'яка кровля з внутрішніми водостоками, реконструюється на чотирьохскатну кровлю з наружними водостоками по углам. Було проведено усилення криші для розподілення нагрузки по несущим стінам, маврлат, стропільна система і покриття зверху профілірованим листом з окрашеним. Для проведення ремонтних робіт з міського бюджету було виділено близько 900 тисяч гривень. Зрозуміло, що це немалі кошти, витрата яких потребує особливого контролю депутатського корпусу Мирнограду. Понимая социальную значимость этого объекта, депутатским корпусом были выделены денежные средства на реконструкцию кровли. Эти средства выделены в полном объеме. Как только работы начаты, депутатским корпусом ведется мониторинг этих работ. Эти работы выполняются качественно и в срок. Вже у найближчий час будівля колишнього гуртожитку відіграватиме одну з важливих ролей у соціальному житті Мирнограду. Адже планів щодо застосування її просторих приміщень чимало. Здесь будет и находиться и амбулатория такого большого микрорайона, и здесь уже находятся службы, которые переданы полномочия местным органам власти. И в дальнейшем мы будем выполнять работы капитального характера, постепенно делать ремонты и на третьем этаже, и на четвертом, для того, чтобы здесь могли находиться и офисные помещения, и, возможно, какой-то этаж отдадим под гостиницу. Отож, згодом ця споруда обов'язково стане діловим центром мікрорайону Молодіжний. Що стосується даху, то його відновлення планується закінчити до 1 жовтня поточного року.